Вітаю глядачів «Файного ранку». Ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Скільки людей захворіли на грип та ГРВІ? І чи є потреба призупиняти навчання в інших навчальних закладах області? Сьогодні о 12-й годині під час прес-конференції мають поінформувати працівники обласного лабораторного центру. Про це повідомила завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Нагадаю, від учора усі школи у Чорткові і Чортківському районі закрили на карантин через підвищений рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомив заступник голови Чортківської райдержадміністрації Іван Заболотний. За його словами, таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Чортківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, оскільки середній показник захворюваності перевищений на 30%. Не буде навчання у загальноосвітніх, дошкільних та позашкільних освітніх закладах району та Чорткова до 27 січня. І, як повідомила начальниця обласного управління освіти Ольга Хома, також через зростання захворюваності на грип та ГРВІ закрили 3 класи у 3 тернопільських школах – у гімназії і опорній школі імені Маковея у Заліщиках, у Борщівській та Монастирській школах. За словами Марії Павельєвої, вчора показник захворюваності на грип та ГРВІ в області порівняно з попереднім днем зріс на 12%. П'ятьох тернополян затримали за продаж наркотиків. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Це оперативне відео поліції області. Оперативники управління протидії наркозлочинності поліції області затримали 5 осіб за торгівлю наркотиками. Поліцейські конфіскували майже 4 тисячі доз наркотиків, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, ваги, магніти. За словами Михайла Демиди, розповсюджував наркотики 31-річний тернополянин через інтернет-магазин, який створив у 2018 році. Залучив 3 подружні пари, а також інших людей віком від 20 до 35 років. Одну дозу продавці наркотиків збували за 300-500 гривень, каже Михайло Демида. Марихуану, МДМА, метамфетамін, амфетамін ПВП, а також НПР, тобто нові психоактивні речовини. На даний час нашими працівниками відстежується канали надходження тих наркотичних та психотропних речовин. Залучив до своєї роботи активних споживачів, які були його клієнтами його ж магазину. Залучив на правах анонімності, обіцяючи їм захист, нормальний заробіток. Оплата була 100 гривень за одну закладку. Особи, які закладали, близько від 10 до 50 закладок в день, за що отримали по 100 гривень за одну закладку. Як розповів Михайло Демида, оперативники перевіряють осіб, які могли розповсюджувати, а також встановлюють, у який спосіб наркотики потрапили на територію області. Також, за його словами, 5 тернополянам висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна. 3 затриманих представляють адвокати обласного центру з надання безоплатної правової допомоги. Директорка центру Ірина Хондій повідомила, що давати коментарі ці адвокати відмовилися. У селі Дичків Великогаївської громади відкрили відреконструйоване приміщення, де діятимуть офіс старости та фельдшерсько-акушерський пункт. Про це розповіла начальниця фінансового відділу Великогаївської сільської ради Наталія Бойко. За її словами, раніше в цьому приміщенні був лише ФАП, оскільки будівля мала тріщини, її розібрали до фундаменту та збудували нову. Більше розповість Світлана Лазорик. Так, підтримали якраз. Я радий, що сьогодні завітало стільки прекрасних людей на відкриття такого прекрасного закладу, який буде працювати на території Великогаївської об'єднаної громади і села Дичків і Красівки. На відкриття прийшли близько 100 місцевих жителів, повідомила староста Наталія Баньковська. Серед них вчителька математики Дичківської школи Ольга Махінка.
Це для жителів села Дичків надзвичайно важливо, тому що в селі дуже багато стареньких людей, село близьке до міста, молодь майже у місті. За минулий рік, 19-й рік, в селі померло 19 жителів, а народилося тільки троє. Тому медична допомога нам в селі надзвичайно потрібна. Так само надзвичайно важливий офіс старости в селі. Тому що старим людям до Великогаївської сільської ради важливо добратися, хоч там є і автобус, і все, але їм важко. А тому тут на місці надаються всі адміністративні послуги. Відремонтоване приміщення має два входи – для ФАПу та офісу старости. Тут працює староста двох сіл – Дичкова та Красівки – Наталя Баньковська. Жінка каже, що на цій посаді працює з 2016 року. В її окрузі – 1088 місцевих жителів. Посада старости полягає в тому, це є координація всіх питань, які стосуються сіл, між керівництвом, між головою і між жителями. Нашої громади і між жителями сіл. За 4 роки створення, відколи створена громада, дуже багато, я хочу сказати, що в селах зроблено роботи. Це фельдшерсько-акушерський пункт. Тут працює фельдшер Андрій Зафігурний. Він обслуговує 500 пацієнтів, жителів села Дичків. Ми зараз знаходимося в кімнаті дитячій і маніпуляційній. Тут у нас є пеленальний столик для маленьких дітей до року. В нас тут є вага дитяча для маленьких діток. Холодильник, де зберігаються вакцини, маніпуляційний столик, де ми розводимо лікарства як для дорослих, так і для маленьких діток. У фельдшерсько-акушерський пункт двічі на місяць приїжджатиме та працюватиме сімейний лікар, каже фельдшер Андрій Зафігурний. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Приміщення реконструювали 2 роки та завершили роботи в грудні 2019 року. Вартувало оновлення будівлі 2 мільйони 857 тисяч 595 гривень, каже Наталія Бойко. Це всі новини. Випуску наступний дивіться о 8-й годині.